Сьогодні мова йтиме про події другої половини вересня 1902 року. 16 вересня – вівторок. Через сильні осінні шторми маневри флоту Німеччини були перервані на 2 дні. Того ж дня, 16 вересня, королева Нідерландів Вільгельміна відкриває чергове засідання нідерландського парламенту у Гаазі. У тронній промові вона висловила задоволення поточною політичною та економічною ситуацією в країні. 17 вересня – середа. З Нью-Йорка приходить звістка про те, що учасники американської полярної експедиції під керуванням Роберта Пірі повертаються додому після 4-річного перебування в скандинавській крижаній пустелі. 18 вересня – четвер. Члени правління всіх об'єднань корчмарів, тобто питейних закладів, що існують у Берліні та на його околицях, критикують поданий до Рейхстагу проект реформи, який передбачає значне обмеження надання ліцензій приватним особам. Більше інформації про нестаток м'яса та плани тогочасних реформ ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, 18 вересня, в Австрійському державному банку у Відні виявлено багатомільйонне шахрайство. Через відсутність контролю, державний службовець Едмунд Єлінек зумів привласнити близько 4,5 мільйонів крон. Єлінек, який втік, був дотичний до використання грошей для біржових спекуляцій та інвестування в промислові компанії. Того ж дня, 18 вересня, під час повстання у в'язниці в галицькому місті Лемберг, що належить Австро-Угорщині, а сьогодні є українським містом Львів, було поранено кількох в'язнів і охоронців. Причиною заворушень стали нелюдські дисциплінарні стягнення. Ув'язнених тримали в темному карцері кілька днів поспіль без їжі. Того ж дня, 18 вересня, Паризький суд засудив підполковника французької армії до 1 дня тюремного ув'язнення. Приводом є відмова надати своїх військових, щоби виконати наказ про закриття школи, яка знаходиться у підпорядкуванні Чернечого ордену. Ще один майор, за невиконання такого ж наказу, звільнений з армії. 19 вересня – п'ятниця. З нагоди офіційних святкувань сторіччя угорського борця за свободу Лайоша Кошута в Угорщині проходять демонстрації проти австрійців. Того ж дня, 19 вересня, полярна експедиція норвезця Ото Свердрупа прибуває в гавань норвезького міста Ставангер через 4 роки після того, як вирушила на північ. Того ж дня, 19 вересня, королева Бельгії Марія Генрієтта померла в місті Спа у віці 66 років. 20 вересня – субота. У Франкфурті на Майні завершується перший день німецьких банкірів, який розпочався 19 вересня. На зустрічі учасники закликали очистити свою професію від нечесних елементів і створити представницьку організацію для захисту її інтересів. Того ж дня, 20 вересня, у своїй промові на банкеті, прем'єр-міністр Франції Еміль Комп прокоментував провокаційні виступи міністра оборони Луї Андреса та міністра військово-морських сил Пеллетана. Комп критикує та називає помилкою агресивність, виражену щодо німецького рейху. Того ж дня, 20 вересня, близько 100 тисяч учасників масового мітингу в англійському графстві Йоркшир протестують проти шкільного законопроекту перед парламентом. Законопроект передбачає посилення церковного впливу в школах. Того ж дня, 20 вересня, британські морські піхотинці окупували острів Патос поблизу Тринідаду, на який претендує Венесуела. Того ж дня, 20 вересня, за Берлінським договором 1878 року заборонено перехід військових кораблів через Босфор та Дарданелли. Османська імперія вже деякий час не пропускає 3 російські торпедні катери. Петербург чинив сильний тиск на турецького султана. Під цим тиском султан дозволив прохід кораблів через протоку з Середземного до Чорного моря. 21 вересня – неділя. Військовий корабель США «Цинциннаті» з 80 морськими піхотинцями і 2 скорострільними гарматами став на якір у колумбійському портовому місті Колон. Метою цієї акції є забезпечення безпеки зони Панамського каналу. Мета полягає в тому, щоб перешкодити колумбійському уряду переправити війська через перешийок та захистити залізничний рух. 22 вересня – понеділок.
Вільгельм II наказує вести новий армійський статут. Кожному новому солдату його треба зачитувати рідною мовою. Для першого армійського корпусу треба читати литовською. Для 5-го корпусу – польською. Для 9-го – данською. А для 15-го – французькою. Того ж дня, 22 вересня, Митно-тарифна комісія Рейхстагу Німеччини починає друге читання проекту тарифу до нового митного закону. Головне, про що йдеться у зв'язку з нинішнім подорожчанням м'яса, це правила імпорту забійної худоби. 23 вересня, вівторок. Міністр сільського господарства Прусії Віктор фон Подбельський призначає комісію для встановлення причин підвищення цін на м'ясо. При цьому він говорить, що про дефіцит м'яса не може йти мови. Того ж дня, 23 вересня, Ватиканська газета «Осеваторе Романо» публікує статтю про християнську демократію і застерігає від поширення небезпечних соціалістичних теорій. Того ж дня, 23 вересня, бурські генерали, які знаходяться в Європі, просять розвинені країни Європи про подальшу підтримку бурського народу. Більше інформації про англо-бурську війну ви знайдете у відео ось тут вгорі. 24 вересня, середа. Кайзер Вільгельм II через Кабінет міністрів наказав розпустити Східноазіатський департамент військового міністерства. Він відповідав за мобілізацію німецьких військ, які надсилалися до Китаю під час боксерського повстання. Більше інформації про повстання боксерів в Китаї ви знайдете у відео ось тут вгорі. Того ж дня, 24 вересня, Мюнхенське поліцейське управління схвалило відправити писаря Фердинанда Вайсхайтінгера виступати на фольклорному пісенному фестивалі, де той отримав перемогу. Пізніше Вайсхайтінгер став найпопулярнішим фольк-співаком у столиці Баварії. 25 вересня, четвер. Ураган, що пройшов над Італійським островом Сицилія, спричиняє хаос, особливо в районі Катанії. Там затоплені поля, зруйновані залізничні колії, руйнуються будинки. 400 людей загинули під завалами та в повенях. Страх жителів Сицилії посилюється, коли на вулкані Етна почалась вулканічна активність. Останніми тижнями також повідомлялося про підвищену активність вулканів на островах Стромболі та Везувій. Того ж дня, 26 вересня, російському фізіологу Івану Петровичу Павлову виповнюється 53 роки. В цьому році його дослідження на тваринах призводять до відкриття так званих умовних рефлексів. У 1904 році за свою діяльність він буде відзначений Нобелівською премією з медицини. 27 вересня, субота. У пам'ять про бойові дії російсько-турецьких військ на перевалі Шипка 25 років тому, в Шейново в Болгарії, відбуваються військові урочистості. Там присутній також російський Великий князь Микола. Перемога Росії 25 років тому створила умови для незалежності Болгарії від Османської імперії. У зв'язку зі святкуванням на перевалі Шипка, в Македонії, яка належить до Османської імперії, активізувався рух за незалежність від турецького панування. Більше інформації про ситуацію на Балканах в той час ви знайдете у відео ось тут вгорі. 29 вересня, понеділок. У Парижі, у віці 62 років, помер всесвітньо відомий французький письменник Еміль Золя. Причиною смерті стало отруєння чадним газом. Золя та його дружина, через погану погоду, на один день раніше від запланованого повернулися з їхнього літнього будинку в Медані. Ремонтні роботи каміна ще не були завершені, що й стало причиною смерті. Того ж дня, 29 вересня, британська влада в Китаї повертає уряду Китаю управління залізницею Пекін-Шаньхайвань. Ми створюємо відео історичної тематики для популяризації сайту Український генеалогічний форум, скорочено УГФ. Посилання на нього та на сторінку реєстрації на форумі ви знайдете в описі цього відео. Підписуйтесь на наш канал і натискайте дзвіночок, щоби не проминути наступний випуск.